А наш наступний сюжет про тих, хто живе і народжує під звуки вибухів. Нікополь під безперервними обстрілами окупантів, які гатять з території ЗАЕС з липня 22-го. У місті потрощене з 3,5 тисячі житлових будинків, підприємств, медзакладів, шкіл та дитсадків. Тривога про небезпеку лунає чи не цілодобово. Тож нікопольці, які залишаються у рідному місті, практично живуть у бомбосховищах. Там же з'являються на світ і нові мешканці. Кожного вечора наші жінки спускаються до бомбосховища, ночуємо ми в бомбосховищі, пологи приймаємо в бомбосховищі, під час днівних обстрілів також спускаємося в бомбосховище. Персонал та пацієнтки пологового будинку Нікополя від липня 22-го практично живуть у підземеллі, бо російські снаряди трощать усе без розбору – місцеві школи, будинки, підприємства. Нещодавно окупанти поцілили в кількох метрах від будівлі медзакладу. Вибухова хвиля вибила вікна. Тож операційні, пологова зала та стаціонар для породіль вже давно обладнані у підвалі. Одночасно там можуть розміститися кілька десятків жінок. Від початку щільних обстрілів Нікополя під землею народилися 63 малюка. Це наша ургентна пологова операційна зала, вона розрахована на двох жінок. Стареньке крісло, але воно є. На ньому можна зробити і операцію за необхідністю. Тут же у нас є і тіньові лампи. Тобто, якщо у нас буде потреба, ми можемо повністю надати ту допомогу. Тетяна також народила в укритті. Її син Михайлик з'явився на світ під канонаду російських обстрілів. 54 сантиметра, вес 3,650. Я як родила, мені сказала, що я така молодець, що їм побільше таких рожениць, як я. Мішку зацілували, там казали, який він красивий. Так приємно було. Взагалі, так спокійно. Я так уверена, що все буде добре, що навіть якщо друг рядом, що то, не дай Бог, і прилетить, то тут буде все нормально. Про чергову атаку ворога нікопольців здебільшого не встигають попередити. Смертоносний снаряд з боку тимчасово окупованого енергодару прилітає за 23 секунди після залпу. З РСЗВ та важкої артилерії окупанти почасти гатять по мирних жителях і вдень, і вночі. Місцеві призвичаїлися. Вікторія з донькою Веліною живе у багатоповерхівці. Щоночі спускаються у сховище. У нас постійно відбуваються обстріли. Останнім часом вони дуже сильно вчастилися. Тому приходиться брати дітей, приходити в укриття і перебувати тут. Щовечора приходимо, беремо з собою там ковдри тепленькі, беремо термос з чаєм так, і сидимо тут з дітьми. Коли обстріли дуже гучні, а це було останнім часом дуже гучно, дуже страшно. Десь якісь моменти я навіть думала, що я вже попрощалася з життям, якщо чесно. Я тримала її за руку і казала, все буде гаразд. Без перебільшення практично живе в одному зі сховищ Нікополя і пан Олександр. Чоловік полюбляє читати, але під час війни перейшов на аудіокниги. Каже, слухає українські повісті, п'єси, і це його відволікає. Крім того, таке читання не потребує додаткового світла, і в навушниках не чутно вибухів. До 12 липня я і не спускався сюди. А після першого обстрілу дуже близько познайомився з цим приміщенням. Занадто близько. 7-10 кілометрів по прямій до Запорізької АЕС. А там ви розумієте, хто стоїть, і що сюди бахає. Навіть інколи не встигає спрацьовувати ця система, зрозуміли, оповіщення. Бо що таке для ракети 7 км? Будинок пані Лариси потрощений ворожим снарядом, але їм з чоловіком пощастило. Коли росіяни вкотре вгатили по Нікополю, їх вдома не було. Зараз її чоловік Ігор латає понівечений дах. Його підняло і опустило, виходить, лаги там попрогинало. Шифер, звісно, він полопався. Хоча вона і стара, але стояла, а тепер... 4 вікна вилетіло, сараї всі завалились, літня кухня завалилась. Дом, слава Богу, залишився цілим. Цієї ночі у Нікополі також майже 9 годин лунала повітряна тривога через загрозу артобстрілу з боку Запорізької АЕС. Проте не встигли дати відбій, як місцеві знов отримали повідомлення. Прибережні території – увага, небезпека. Обстріли можуть бути в будь-який момент, в будь-який час. Тому люди знають, як вже себе поводити, і зайве не знаходяться на території міста, а більш перебувають в будівлях, в укриттях. По місту дійсно багато укриттів, це в нас
десь більше 200. Альона Вєтрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».